и начало финальных поединков и первого. Красном углу Андрей Колегов, Россия, Москва, синим Роман Тагиев, Азербайджан. Рефери поединка Тагиев. Ой, надо не. Аярна, кашла, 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 эле, кашла, аярна. Yukarı işte ayağına.
Росії, але й Україна, Південно-Східної Азії та Китаю. Організатори чемпіонату всесвітньо асоціація кікбоксингу ОВАКО, Всеєвразійська федерація кікбоксингу, а також спортивний клуб «Союз» Самара Росія і Поволжський центр кікбоксингу в розділі лоу-кік весі до 81 кілограма завоював Роман Тагіїв.